Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і побачив ось такого джерка. Подібний він на тіні Бастера, колір мені сподобався, вирішив собі заказати. Отак по самому кольору більш подібний до щучки, але ось такі полоски більш нагадує окуня. Подивимося, як він буде ловити рибу, тому що хто слідкує за каналом, знаєте, з джерком у мене проблеми, не хоче щука їх атакувати. По крайній мірі 5-сантиметрового джерка то розловив, а ось в такій ось формі маю 10 см і 12 см, то розловив лише 10-сантиметрового щупачком десь грам 200. Маю воблери 11-13 см, силікон 10 см, покльовки є. А ось на джерки боїться та щука їх атакувати і все. Хоча в принципі і щука в наших водоймах мілка. За 50 см піймати це досить таки проблемно. Отже, по акції заплатив 17 центів. Дуже приємна ціна. Довжина 6,8 см повинна бути, вага 9 грам. Так було вказано в інтернет-магазині. Джерк прийшов в пакетику, ніяких написів, нічого не було. Довжина 6,8 см. Тут все правильно. Подивимося, чи буде вага 9 грам. Вага 9,9 практично. Ну, помилка практично на 1 грам, це я вам скажу, досить таки проблематично. Ну, хоча воблер, звісно, дешевий, але все одно помилитися на 1 грам – це перебор. Петельки у воблера проклеєні. Тут проблем немає, тому що дуже часто попадаються ось такі дешеві приманки і петлі потрібно проклеювати. Тайники гострі, але вони, мені здається, тут замаленькі. На воблер 7 см потрібно мінімум на один розмір більше ставити. Ну, але подивимося на воді, як буде риба атакувати цю приманку. Ну і буде сходити чи ні. Колір мені подобається. Надіюсь, з кусками не буде відлітати під час клювань щуки. Планую ловити щуку. Можливо, який трофейний окунь влетить. Подивимося, як він на воді буде працювати. Друзі, в кого є подібний джерк, або навіть і оригінальна приманка, пишіть в коментарях під відео, як він у вас ловить рибу, які трофейні щуки та окуні попадалися. Буде цікаво почитати.